Давайте я тепер перейду до ваших питань. А вам сам дякую за стрім. Будь ласка, дякую, що приєднуєтесь. І ставите лайки, і там поширюйте там і все таке. З яким функціоналом AI вже сьогодні повинен вміти працювати розробник? Ось, мабуть, з того, що все порозказував сьогодні, от я б сказав, що цей функціонал я б вже очікував від сіньор-розробника по-любому вміти. Тому що, сіньор-розробник же не тільки пише код, да, він же ж часто, в принципі, робить інвестигейшн для того, щоб розуміти, що пішло не так. А хто це робить? Розробник же, звісно. Ось. І ось цей функціонал я думаю, що треба вже вміти розуміти. Треба трошки розуміти, що це такі скіли, які є команди, як створити власний скіл, да? Які є MCP, це сервера, як їх підключати. Хоча, насправді, тут, як на мене, все настільки просто з цим AI-сталом, тому що він сам тобі, може це пояснити, ти можеш спитати, а як це зробити. Я навіть сам MPC-сервер написав, як я казав, для доступу к тільки системі. Чи вмію я писати MCP-сервер? Добре, окей. Справедливості ради треба сказати, що я ходив на на курси одні я був, онлайн-курсі, хтось мені скаже, а що це зразу ж понесеться, які курси. Можу написати потім в лічку, а то скажуть, що це реклама, а за неї не заплатили. Ні, я шуткую, не проблема. Ось, я був один курс, дуже цікавий, кльовий курс, де багато чого я вже пізнав, але додатково ще читав теж, дивився відео, теж, як це створюють, наприклад, MCP-сервера, так? Але по факту, це було більше, ніж півроку тому, чесно кажучи. Я все забув, от як зараз скажи мені, напиши MPC, я такий, капець. І все ще ж на Python, до речі, не на Java. Але, береш айку і кажеш, роби. Звісно, якщо хоч трошки є розуміння, то можеш перевірити, що воно там все нормально, дійсно написала ні хрень якусь, да? Але яйка ж, вона теж не дурна, вона ж розуміє, що ви нічого не знаєте, тому більш-менш нормально. Я думаю, що цей функціонал треба розуміти, як запускати, що таке субагенти, як їх можна запускати, як ширити. І один навик, який дуже корисний. Як працювати в умовах обмеженості ресурсів. Ось у вас є токен, у вас є підписка, наприклад, не там супер топ-пупер, там в якій unlim, да? У вас немає unlim, у вас lim. У вас ліміт, і ліміт дуже такий складний. Як зробити свій workflow так, щоб цей ліміт не так, що я в ліміті, я нічого робити, у мене лапки, я йду п'ю каву. Ні, щоб ви продовжували працювати навіть з лімітами. Які задачі, які моделі краще вирішують, умовно кажучи. Тобто, це поки не, це не вивчиш, це треба досвід мати. Тому для того, щоб мати досвід, треба працювати. Так, Андрій це пише, це, мабуть, це ж з самого початку, там були ж багато історій, тому, мабуть, люди і коментували ці історії. Давайте вгадаємо, налили якихось даних по якомусь предикату без лімітів, потім воно десь по цьому предикату тягнеться до подальших дій. Ніхто не думає, що хтось налє багато. Насправді, і так, і ні. Ця таблиця, в якій накопичувалися дані, вони накопичувалися просто поступово, бо у нас з'являються нові юзери, да, ось ми там за рік виросли з 10 тисяч до мільйона, зараз вже 1 300 000, і люди просто йдуть. Вони виконують, не всі, звісно, але деякі люди, багато, скажімо так, виконують якусь там дію, і ця дія, вона фіксується в цих даних. І воно просто поступово, це не те, що там воно зараз не лилося, воно просто поступово росте, і воно постійно буде рости. І це вже теж окрема ще проблема, чи воно там потрібно нам, ці там якісь дані історичні, може вже пора підчищати, це теж окремий нюанс, але так ось воно вийшло. Яким чином, Андрій питає, ви підключилися до всіх сервісів? MCP. Більшість підключень йде через MCP. Деякі підключення в Jenkins, до речі, ось Jenkins, щось я якось MCP спробував приєднати, щось не вийшло, я забив хрен. І просто звичайний скіл сам написав, з цим токеном ганяй, до Jenkins. І цього достатньо. Хтось може спитати, Юра, ти що, прям в AI токени даєш? Звісно, ні. Це окрема річ, як я заборонив AI читати всі токени прям на рівні, хуків, да, на рівні цих, це можна сказати такий, найнижчому рівні, що вона просто фізично не може прочитати токен. Хоча, якщо вона сильно захоче, можливо, то і зможе, але по факту воно там просто відрубає, вона ж, якщо воно раптом намагається це робити. Тому ні, токени не даю, але, в принципі, через MCP. Тобто в Amazon офіційний MCP, цей, куди там, в базу, в Postgres, там не, хоча може офіційно вже не пам'ятаю, Sonar теж MCP, в Prometheus. Prometheus десь і без MCP, вона сама просто там пару запитів зробила, треба зробити, мабуть, MCP. Коротше, де є MCP, особливо офіційний, там я намагаюся їх підключати. І тут ще теж цікава річ, що, розумієте, якщо ви вставили, наприклад, всю вашу сесію, ви запускаєте сесію, ви хочете написати якийсь клас з тестами, да? А у вас ці сесії там під'єднуються 500 MCP-шок.
то дуже швидко токени заб'ються. Тому тут у мене, до речі, для цього є різні проекти. Да? Тобто в звичайному проєкті, в якому я програмую, там взагалі жодних MCP. Бо теж мені заколупувало кожного разу їх включати-виключати. Типу, о, зараз я їх повиключаю, а потім я їх включаю, потім забуваю включати. Ні, тому я, наприклад, в звичайному стандартному flow у мене взагалі жодних MCP, там здається тільки 1 чи 2 підключено і все. Ось, а коли мені треба робити investigation, якісь там по логам кудись ходити, да? Для цього є окремий проект на GitHub. Ну, звісно, так. І в рамках цього проекту вже є оці, типу, MCP. Тобто MCP ж вони можуть бути на рівні проекту, на рівні юзера, там, да, системи. І вони просто в рамках цього проекту сидять. Тобто я туди заходжу, і я відкриваю, там зразу пачка MCP підключена. Ну, бо мені це і потрібно, я починаю лазити там по investigation робити. Воно тільки має. І звісно, воно не пише код. Тобто ця сесія, я, звичайно, ніякого коду не пишу. Тільки investigation, результатом якого є якісь файли, issue там чи ще щось, а вже потім запускаю окремих агентів, іди читай issue і вже там пише код. На якій мові пишете MCP? На Python. MCP сервер – це окремий мікросервіс. Може бути по-різному насправді. Можна писати як окремий мікросервіс, можна, але зазвичай це все одно сервіс. Можна оформлювати його як докер. Докер-контейнер, він буде підніматися потім в докері. Так? Це може бути окремий сервіс, як я вже казав, це може бути просто код. Тобто, якщо це на локальній машині, це взагалі дуже швидко, це робиться прямо з кодом. Мабуть, навіть треба, я так розумію, може створити якось відео, це просто показати і отак от разом з вами просто написати якісь MCP такі невеличкі, кудись конектитися, не знаю, кудись, придумаємо. Бо насправді, ну, воно на Python, тому що на Python дуже гарні є вже готові бібліотеки, які це все підтримують, да, для написання цих MCP серверів. Його можна і на Java написати насправді, на чому завгодно. Але там же ж логіки не так вже й багато. В самому, ну, тому що зазвичай ви просто, ну, там, проксуєте доступ кудись, да? Це, типу, якщо там, умовно кажучи, база, то, ну, все одно буде якийсь connection, логін, паролі, там якийсь PG, SQL. Якщо це, наприклад, якийсь от система для працювання support тікетів, у неї просто був API, і є звичайний API, JSON, там, input-output, да? Тобто це просто виклики цього API. То, звісно, можна на будь-якій мові це писати, просто в Python це якось зручніше, воно просто і видно, так? І потім фішка в тому, що можна його підключати, запускати, його не треба нікуди деплоїти. Ні якийсь сервер робити, ні докер, можна оформити докер, можна ні. Можна прямо, тобто, коли стартує MCP сервер, тобто цей клод, він просто прямо викликає команду, ви ж кажете, в якій директорії лежить цей сервер, і він там просто його сам запускає. А потім, звісно, ви завершите сесію, він його гасить. Ну, типу і все. Тобто набагато відносно просто це відбувається. Але якщо підключаєте якісь сторонні, то тут вже там вони можуть або десь лежати, це якийсь окремий, цей, як його, URL-ка, да, там підключається, або воно скачується. Ну, а якщо це окремо, то це десь, чи ви йому довіряєте, хочеться все-таки, щоб було у вас власне. Ну, тобто тут теж нюанси починаються. Зазвичай багато з них вони просто скачуються і локально потім у вас піднімаються. Так, цікаво, з точки зору комерційної таємниці, чутливих даних. Клієнт дозволяє користуватися загальною підпискою до Cloud-кода, чи у вашої команди якась надбудова над Cloud-кодом, що захищає дані. Тут цікаво, ми використовуємо загальну корпоративну підписку Cloud-кода, так, ось. І ми, ось тут є така сіра зона трошки, скажу чесно, да. Тому що якщо Клоду просто сказати, чувак, ось тобі таблиця з клієнтськими даними, іди там, зроби з нею щось, і вона там починає з нею шурувати, читати, то тут можуть бути нюанси, так. І тому від цього треба якось підходити, да, якийсь розумний підхід до цього мати. Ті дані, до яких я даю доступ к Клоду, да, вони або обфусковані, тобто там немає клієнтських даних, ну, або даних, які можна інтерпретувати як комерційна таємниця, умовно кажучи, так? Або якщо я розумію, що ну, так чи інакше вони там є, і він, хоча я йому кажу, не читає, але ж, ну, ніхто застрахований не може прочитати, так? Тоді ти починаєш вже додатково обмежувати через доступи, через створення окремих view, які дивляться тільки на окремі колоночки, які нам потрібні. Да? Цього зазвичай буває достатньо. Плюс інколи тестувати це все можна, умовно кажучи, на деві, де є, ну, така ж сама структура даних, просто що дані там, ну, тестові, да? Там можна все відтестувати, наприклад, доступи, скрипти. Теж часто таке бувало, що мені доводилося мати доступ до даних, де, ну, є чутливі дані, так? Хоча в нас, в принципі, воно все так максимально
Ну, воно не те, що обфускується, воно неможливо ідентифікувати, скажімо так. Але якщо, скажімо, взяти і зробити select all, то да, ти викачуєш всю там статистику, і там всі дані за рік, і це вже начебто і комерційна таємниця, так? Тому прикол в тому, що дивлячись, коли ти розумієш, який плані може бути аналіз, до чого це може призвести, якісь речі можна виносити в окремі скрипти, які ви вже самі контролюєте. І він просто моделі сказати, викликай ці скрипти, а туди доступу у тебе нема. Туди є, туди нема. Все. Там забанити, тут доступ дозволити. Тобто є способи, як з цим працювати, якщо є така можливість, якщо ви розумієте чутливість даних, до яких можуть бути проблемки. Да? Але це така річ тут цікава, да? Наприклад, якщо, ну добре, агент не може туди достукатися, а хто може? Типа, а ви можете, а вам довіряє бізнес? Да? Що ви завтра не зробите бази даних і десь її не продасте. Коротше, цікава річ. В чому різниця між скілом і MCP? Багато в чому. Да? Скіл – це звичайний текстовий файлик, який лежить там в спеціальній папочці Skills, і в ньому є зверху маленький опис, а далі інструкція, умовно кажучи. І скіл завжди, він підвантажується, оцей маленький опис, тобто модель знає, що воно є, так? Але потім, коли вона коли вона розуміє, що цей скіл підходить під цю задачу, вона його весь вичитує і починає виконувати те, що написано в цій інструкції. Але це ж інструкція. Вона може виконати, може не виконати, може піти в сторонку там і так далі. Тобто це така словесна інструкція, що треба робити. MCP-сервер – це як API, врахуйте. Да? Тобто, знову ж таки, підвантажується опис цього сервера, тобто такі-то MPC, такі-то інструменти є, да? Такі-то методи, умовно кажучи, з такими-то параметрами. Так? І яйка, коли розуміє, що так я тоді його виключу, вона його просто викликає. Так? І вона Вона просто викликає цей метод з такими-то параметрами. Так? І метод повертає їй результат. Зазвичай якась структурований вхід, структурований вихід. Але що він робить, це не яйка виконує цю інструкцію, а це виконується вже ваш скрипт якийсь, да? Або ваш сервер, який це видає, він вже там щось робить. І що робить, це вже ви контролюєте, його може запрограмувати. Щось він може дозволяти робити, щось ні. І так далі. Тобто там вже купа починається моментів. Так що в деяких місцях краще MCP, тому що більше контролю, в деяких місцях краще скіл, тому що швидше і простіше. Називаємо це так. Чи є на вашому проєкті загальні підходи впровадження AI в мікросервіс, що кожен робить як зручно і локально для себе, так і для сервісу для всіх? Коли ви кажете впроваджувати AI в мікросервіс, це цікаве питання, тому що ми не впроваджуємо AI в мікросервіс, ми використовуємо AI для того, щоб програмувати мікросервіси. Є якісь загальні підходи? Звісно, є. Тобто, але більш-менш, в принципі, кожен робить як хоче, як вже там сам. Але ми, якраз у нас є загальні наші директорії, да, де ми ділимося знаннями, розповсюджуємо там загальні скіли, наприклад, які всім підходять, загальні воркфлоу, які більш-менш працюють, да, вже, і ми ділимося і всі використовують. Тобто, прям такого, скажімо, форсінга, чого роби або так, або по-іншому не може, такого немає. Тобто, кожен по-своєму, але якщо якийсь процес показує свою ефективність, то чому б його не провадити, і всі починають його робити, бо воно ефективно. Why not? Цікаво поділитись, як створювати такі workflow. Я думаю, якось розкажу. Пробував чи локальні моделі? Я колись, здається, все розповідав, можливо, на минулих стрімах. Так, пробував. Для деяких задач, слава Богу, комп тягне відносно локальні моделі. Оце, до речі, теж ще одна з моментів, де можна як працювати з чутливими даними. Так? Тобто, я одного разу таке робив. Тобто, я робив експорт даних сам. Не Яйка робив експорт, я робив експорт. Да? Тобто, я робив експорт. Яйка, зазвичай, ці моделі нові, вони, до речі, ці описи і так далі, навіть сонети, не знаю, вони досить розумні. Вона ніколи не буде робити get all там всіх ваших даних з таблиці, воно і нахер треба, це, вона контекст просто спалить. Вона сама розуміє, вона інколи робить, вона може просто виконати запит і потім просто redirect output файл, а вже потім по файлу бігати і шукати, причому часто шукає просто звичайними там грепами, LS, тому що їй конкретно щось треба знайти, а не все, і все не цікаво. Але все одно, я до того, що колись у мене був такий момент, що я зробив експорт таблиці з даними і далі запустив просто локальну модель для того, щоб щось там було проаналізувати. Довго, коряво, але спрацювало, до речі. Да? Знайшло те, що я хотів. А потім все одно взяв вже нормальну модель, просто головне мені був результат зрозуміліший, і я вже потім його міг віддати. Так що, це теж варіант, це один з варіантів підняти свою модель, не обов'язково локально прямо в себе на компі, є там амазонівський Bedrock і так далі, там можна піднімати. Так що, варіанти є, скажімо так, да?
Плюс, до речі, про чутливість даних також не забувайте, що всі корпоративні підписки на всяких чатах GPT Cloud Code, вони ж тому і називаються корпоративними, тому що там більше обмежень, більше зобов'язань від цих агентів, що можна, що не можна використовувати. Тому навіть якщо якісь дані туди пропадають, ну, типу, вони, клянуться матір'ю, да, що може, що воно ніколи не використовують. Чи цим довіряти, чи ні, ну не знаю. Amazon теж клянеться, що не бачить ваших даних, да, але ж, ну, камон. Хтось може і бачити, да? Я думаю, що спецслужби, можливо, і бачать, а може і ні. Не знаю. Добре, дякую всім. Давайте вже зупинятися якось, бо нас я вже не знаю, про що говорити. Але дякую вам всім за ваше запитання. Це було дуже чудово і прекрасно. Я маю надію, що вам сподобався цей стрім і що ви щось цікаве з нього дізналися. І підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, раптом, не знаю. Ставте лайки, напишіть якийсь коментар, поділіться вашим досвідом спілкування. І не забувайте ось сюди, да, допомагайте військовим України, нашим захисникам, потрібна ваша допомога. Тому задонатьте вашу каву ранкову, або вечірню, або ще щось там. Да? Всім буде гарно від цього, і ми разом наблизимо нашу перемогу. Бо чому б ні? Зараз такі події розгортаються, що треба теж продовжувати вкалувати. Ось. Ну і хай Яйка вам допомагає в житті. І ще що можу сказати. Підписуйтесь ще там на канали мої там в Телеграмі і в WhatsApp. Не знаю на що. Всі кажуть, всі блогери це кажуть, і я тут кажу. Підписуйтесь. Може колись я напишу агента, який буде за мене там щось відповідати. Можливо, а може я вже написав. А може я взагалі не справжній, це я з вами говорить. Ні, це я все-таки справжній, бо агент ніколи не буде пити каву, а я буду. Ось, тому бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, допомагайте військовим України, навчайтеся, програмуйте і до нових зустрічей. Слава Україні! Пока-пока!